Повертаємося в студію громадського онлайн для того, щоб говорити про самоуправний сектор, ми так це назвали, тематику. Олексій Бекрекченк, право сектору на студії. Добрий день. Добрий день. І одразу перейдемо до, власне, теми, яка з'явилася і в соціальних мережах, і дістала реакцію кримських татар. Йдеться про те, що на блокпосту в Каланчаку, і там є фотографії у нас, власне, вони зараз будуть на екрані. Наші бійці, йдеться про бійців правого сектору, зупинили солодку парочку з РФІ, яка везла додому елітний алкоголь з Європи. Як виявилося, вони відпочивали на музичному фестивалі. В цілому все обійшлося без ексцесів. Власник авто і любитель веселого відпочинку в країнах загниваючого заходу погодився розбити дорогоцінний вантаж, однак не зміг. З траурним обличчям він просто занурив заморські міцні напої у смітник. Довелось бити пляшки замість нього, але в його присутності. І тут хочеться запитати, а що це за самовправство? Тому що ці події, вони викликають несприйняття кримсько-татарськими представниками, які зараз блокують Крим. З приводу того, що це самоуправство, то я би рекомендував зразу звернутися до саме до цього, те, що тільки що було процитовано. Там якраз сказано, запропонували, вони погодились. Тобто ніхто силою в них нічого не забирав, це очевидно. То люди добровільно це зробили. Як, в принципі, все, що робиться на блокпостах громадянами, які проїжджають блокпости на Крим, все робиться добровільно. Тобто ніхто нікого не примушував. Вони, звісно, могли відмовитися це зробити, однак вони вирішили послухати. Тобто... Ні, ну слухайте, коли до тебе підходить людина зі зброєю? Стоп. Цей момент... Або в камуфляжі, ну, навіть. Цей момент треба уточнити. Зі зброєю на блокпостах наших бійців немає. У нас від самого початку акції є чітка установка. Жодної зброї. Якщо є зареєстрована зброя з собою, вона має бути в чохлі, лежати в окремому відведеному для цього приміщенні. Тобто вона не використовується, не виноситься на блокпости. Знову ж таки, такої так от, потреби. Коли немає. Людина бачить представника правого сектору, це адміністративний кордон з Кримом, я хочу нагадати. Так, регіон так, специфічний, абсолютно. Як ви розумієте. То я б, якби був звідти, я б не хотів на території материкової України сперечатися з представником правого сектору. Ну, вам ви не вважаєте, що ви зловживаєте власним образом, який намалювали російські засоби масової інформації, тому що ви вирізали тут пів України, за їхніми словами. Ну, то хто з вами сперечатиметься? Ні, якщо говорити про образ, який намалюють, то ми не прагнемо відповідати тому, що про нас розповідають російські ЗМІ, тому що інакше нам би і правду довелося їсти православних немовлят, звісно. Але я не бачу проблеми в тому, щоб людина, до якої чемно звернулися, запропонували там позбавитись від цього цієї отрути, та вона погодилася, зробила це сама. Тобто, яка в цьому проблема? Розумієте, є ще один аспект, та? Це те, що кримські татари, вони цим не вдоволені. Тому що вони... Хто конкретно з них цим не вдоволений? Чи це просто загалом? Це ті, хто там, власне, перебувають на Чунгарі, на Каланчаку і так далі. Тому що вони говорять про те, що є святе право, яке порушує правий сектор. Це право власності. Це не ваша власність. Абсолютно. Чому ви людей змушуєте позбавлятися їх власності? Те, що вони везуть алкоголь, це їхня приватна справа. Навіть якщо це громадяни Російської Абсолютно. Федерації. Ви ж авто в них не забрали, тому що вони громадяни Російської Федерації? Ні, не забрали. Перше, що треба сказати, що як представники правого сектора, так і кримські татари входять до оперативного штабу, який керує операцією по блокаді Криму, і всі ці питання узгоджуються і вирішуються прямо на місці, грубо кажучи. Так? Це перше. Друге, на той момент, коли сталася подія, у нас не було ще затверджених норм того, що можна собою провозити. Зараз, спираючись на законодавство, яке існує, то ми сформували такий список норм, що і в якій кількості можна провозити. Тобто вони зараз є на блокпостах. За межі цього списку виходити не дозволено ні нашим бійцям, тобто ні людям, які приїжджають. Тобто я думаю, що таким чином, власне, для того, щоб подібні інциденти не виникали, тому що ситуація реально двозначна. Тобто я це прекрасно розумію.
але і хлопців так само треба розуміти. Ми перекрили вантажі, які йшли в фурах, їхали. Натомість спритники пристосувалися, вони роблять багато-багато ходок легковим транспортом, провозять маленькі партії товару. А враховуючи, що в Криму ціни поступово почали рости. Ну, не то... поступово вдвічі більше, ніж в Україні, а то й втричі. Ну, пляшка, ну, пляшка пива, як ви кажете, отрути, коштує в гривнях 65 гривень. Ну, стає вигідно возити навіть такими маленькими партіями, грубо кажучи. Спекуляція називається. Так. Так. Тобто, відповідно, ми очікуємо того, що цей процес може стати масовим, якщо ціни досягнуть певної критичної величини, коли вигідно буде навіть там за пазухою провести пляшку і там продати, умовно кажучи, так? І відповідно, тому такий був була така посилена увага до, в тому числі, до цивільного транспорту, тому що такі випадки були зафіксовані, автомобілі, які по кілька разів приїжджають до Ну, там не тільки до цивільного транспорту, не тільки до харчів, скажімо, в Каленчаку правий сектор затримав двох людей за підозрою у сепаратизмі. Там відеоматеріал зараз до вашої уваги, потім повернемося до розмови. Все, открывайте лицо. Голову не поднимаешь. Не поднимаешь, а сейчас опущена головой сидит. Слушай, этот, смотри внимательно. Слушай внимательно, сейчас с тобой будет общаться, будешь отвечать на вопрос. Понял? Да. Все, давай. Будь нормальным. Пацаном, все нормально. Лицо ко мне поворачивайте. Добрый вечер. Добрый вечер. Группа «Патриот» по освобождению военнопленных. Скажи мне, пожалуйста, что ты делал здесь, куда ехал? Я ехал за дверями на Каланчак. За какими дверями? Я не знаю, мне сказали привезти дверь. Сидишь. Кто сказал? Откуда? С Ялты сказали. Я этих людей вижу второй раз. Мне заплатили денег. Сколько денег? 4000. Привезти двери? Да. 10 минут. Я тебе даю. Останься, пожалуйста, с человеком. Где второй? Он там. Доказательства. Там, подними лицо. Сядь вот здесь, пожалуйста, по-нормальному, как человек. Садись сюда. Ты сейчас покушаешь, хорошо? Тебе нужно сделать звонок кому-нибудь, маме и так далее, там, тому подобное? Захарченко. Зачем? Если хочешь, пожалуйста, я тебе дам телефон, позвонишь. Скажешь, что ты задержан до выяснения обстоятельств. Группой, которая занимается военнопленными. Вы все поели? Караев. Поел? Давай. Караев. Карапут. Крым. Забери тогда у меня. Привет. Я понял. Принесите телефон, мне говорят. Це сюжет з громадського Криму, тому тут заставки дають громадський Крим, але просто... Чи це не є самовправство знову чергове? Хто уповноважив правий сектор ловити так званих сепаратистів? Там що, немає української армії, СБУ, ну, тобто, Національної гвардії? Запитання зрозуміле і резонне. У нас є і СБУ, і армія, і там прикордонники, і митна служба, і ще купа різних структур, які би мали це питання контролювати. Однак, як і, скажімо, минулої зими на Майдані, поки одні махають ліхтариками або чекають, щоб випадково не розхитувати човен, хтось бере і робить. Відповідно, наші хлопці, коли виникла якась підозра, виявили цих людей, знову ж таки, і знову ж таки, це не поодинокі випадки. Скажімо, сьогодні вночі теж був затриманий, двоє людей були, в одного з яких
при огляді. Причому це робили не бійці правого сектору, а огляд уже робили правоохоронні органи, тобто які мають на це повноваження, бо ми не обшукуємо автомобілів. І ми бачили на відео, що затриманий, ви бачили, що навіть в нього є ушкодження на обличчі. Ну, якісь забої. Характер... Сам вдарився, да? Так 8 разів. Цілком ймовірно, що і так, але знову ж таки, характер цих ушкоджень не дає підстави припустити, що це зробили. У вас є взаємодія з силовиками українськими? Абсолютно. Тобто ви координуєте свої? Відбувається постійний контакт на наших блокпостах. Постійно чергують патрулі МВС, які за потреби долучаються до ситуації. 99 машин із 100, які проїжджають, не мають жодних проблем з тим, щоб там поспілкуватися з хлопцями, показати документи чи відкрити багажник на прохання добровільне. Але якщо вони відмовляються або ведуть себе абсолютно неадекватно, там чим грублять чи починають ще щось таке робити, що здається підозрілим, наприклад, то зразу долучаються правоохоронні органи, які мають згідно законодавства право перевірити документи, перевірити місць багажника. Так, таку я зрозумів. Я думаю, що глядачі зрозуміли. І оце зовсім останнє. Там на в'їзді написано «Україна, Кримтатар, Мухтар, Джимгурійті, Хошкіль Деніз», що в перекладі значить, що ви в'їжджаєте в Україну, Кримсько-Татарську автономну республіку. Ви як до цього ставитеся? Ну, скажімо, про походження цього білборду я нічого не можу сказати, тому що тут ні вихідних даних нема. У мене немає інформації про тих, хто... Це вішали білборди ті, хто... Ну, це Ленур Іслямов. Якщо буде я зрозумію. Моя особиста позиція з цього приводу така. Україна має бути єдиною, самостійною, соборною. Тобто, в тому числі, Крим має бути українським. Там абсолютно. Так і написано, але Кримсько-Татарська автономна республіка. Якщо вони хочуть автономії, тобто в такому сенсі, в якому Крим існував до його окупації, я не бачу в цьому особливої проблеми. Ні, це інше. Це Кримсько-Татарська автономна республіка. Це назва, але якщо йтиметься про Крим саме в тому статусі, в тому форматі, в якому це існувало до окупації, я не бачу в цьому проблеми. Інша справа, що українська держава і діючий режим, скажімо, якщо він взагалі що-небудь думає про власне самозбереження, повинен на це реагувати, застерігаючись. Тобто починати якусь політику українізації після того, як ми повернемо Крим. Робити так, щоб жителям Криму не хотілося жодних помічників, жодних зелених чоловічків і жодних інших. Ви зрозумієте, воно називалося Автономна Республіка Крим. Вони пропонують кримські татари називати Кримсько-Татарська Автономна Республіка в складі України. Абсолютно. Ясно. Тобто, дякую вам за роз'яснення, які ми почули. Я думаю, що кожен почув те, що хотів, і може зробити власні висновки. Олексій Бик, речник правого сектору, був на студії.